Запорізький апеляційний суд почав розглядати справу Миколи Бутрименка, засудженого за фінансування тероризму. Постраждалі вважають його винним у загибелі 10 військовослужбовців, про місце перебування яких Бутрименко повідомив бойовикам у 2014 році. Які питання встигли розглянути судді? Маємо можливість запитати у кореспондентки 5 каналу Наталії Світлової. Вона на зв'язку зі студією. Наталія, вітаю, тобі слово. Вітаю. Після низки відхилених клопотань від представника потерпілих і прокурора у суді перейшли до матеріалів справи і прочитали ці скарги, з якими сторони звернулися до апеляційного суду. Представники потерпілих і прокуратура вимагають для Бутрименка довічного ув'язнення, як для людини, за провиною якого загинуло 10 військовослужбовців 3-го полку спецпризначення. Сам Бутрименко цю провину заперечує і натомість оскаржує вирок першої інстанції щодо фінансування тероризму. Так от, один із аргументів фермера і його захисника скасувати цей вирок полягає у тому, що у 15-16 роках він не знав про те, що ДНР – терористична організація, бо ніякими законодавчими актами це не було підкріплено. Тож, сплачував ДНРовцям податки. І взагалі Бутрименко поскаржився на свій стан здоров'я. Пропоную далі послухати пряму мову. Я уже в инстанции это время слышал эту всю несправедливость. Если даже откинуть все предположения и домыслы стороны обвинения, и взять только предположение в части финансированного терроризма, у стороны обвинения также никаких фактических доказательств нет. Представниця потерпілих у суді знову наполягає, суд першої інстанції перекрутив або не взяв до уваги деякі факти, про які доповідали свідки у суді першої інстанції, вкотре говорила про те, що треба допитати очевидців подій і знову дослідити деякі докази. Сторона потерпілих не оскаржує вирок за фінансування тероризму і вважає його цілком доведеним. Пропоную послухати далі. Сторона защиты Бутрименко действительно делает все возможное для того, чтобы его роль убрать на нет. Бутрименко в данном судебном заседании четко говорит, что его сын финансирует терроризм, сейчас занимается продолжением дела. И, ну, я думаю, что служба безопасности не оставит этот факт просто так, а займется соответственным расследованием. Нагадаю, Миколу Бутрименко звинуватили фінансування тероризму. Під час затримання його у 16-му році були присутні документи на підприємство, яке було зареєстроване на окупованій території. Тобто він сплачував податки ДНРовцям. За це він отримав 8 років ув'язнення, проте його затримували за злочин, який стався ще раніше, у 14-му. Він здав ДНРовцям групу спецназу, яка вирушила на пошуки пілота збитого Су-25. В результаті цієї зради групу розстріляли з 19 армійців, 10 загинули. Проте цю провину суд першої інстанції визнав недоказовою. І це рішення оскаржує сторона потерпілих. В апеляційному суді Запоріжжя планують продовжити слухання справи у наступну п'ятницю. Студія.